воїни Сил оборони України взяли у полон перших військовослужбовців Північної Кореї, які воювали за рашистів на Курщині. Таким чином, Служба безпеки України, яка розслідує і документує відповідні злочини, отримала беззаперечні докази участі КНДР у війні РФ проти нашої держави. Йдеться про двох військових Північної Кореї, одного з яких 9 січня 2025 року захопили бійці тактичної групи номер 84 Сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники Збройних сил України. Одразу після взяття у полон іноземцям надали усю необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією. Соматично вони повністю здорові, але ж мають, що один, що другий, мають хірургічну патологію. Перший має більше челюстно-лицеве ранення, їм буде займатися наш стоматолог. Другий має поранення, відкрите поранення з переломом нижньої гомілки. Їм надається в повній обсязі медична допомога. Полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами, тож спілкування з ними відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії із розвідкою Південної Кореї НРС. На момент взяття у полон один із іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий час допиту військової КНДР, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам СБУ, що цей документ йому видали в Росії восени 2024 року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом 1 тижня проходили злагодження із угрупованнями рашистів. Сам він заявив, що народився у 2005 році, обіймав посаду стрільця і проходив військову службу у Північній Кореї з 2021 року. Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки у нього травмована щелепа. За попередніми даними, він 1999 року народження, а у війську КНДР служить із 2016 року на посаді снайпера-розвідника. Наразі СБУ проводить усі необхідні слідчі заходи для встановлення усіх обставин участі військових КНДР у війні РФ проти України. Начать экстренную запись.